Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні в нашій студії майстриня з Братського району. Вона приїхала до нас вперше і я з задоволенням хочу вам представити Любов Садовську. Добрий день! Вітаю вас! Я приїхала з Братського мальовничого селища, де проживає моя дружня і талановита родина. У кожного члена сім'ї свої таланти. Тато або Тусик, як ми його ніжно називаємо, створює складні механізми, які допомагають у сільському господарстві, такі як погрузчики, мельниці для зерна, а потім втілює ці свої задумки в життя. Також змайстрував своїм внукам дитячий майданчик і зробив автомобіль на справжніх колесах, який передвигається. Мамочка дарує нам свою любов, в неї цей талант мами від Бога. Вона все життя посвятила вихованню дітей і внуків. І мамині страви самі смачніші в світі. Сестричка Світлана з дитинства полюбляла займатися рукоділлям. Вона в'язала крючком і робила різноманітні прикраси з бісеру та бусинок. Зараз в неї інше захоплення – екібана і ландшафтний дизайн. Коли заходиш в її подвір'я, неможливо відірвати ока від цієї краси. Вона з звичайного шматочка землі створює надзвичайний квітучий оазис. Є в мене ще два племінники, один маленький, самий менший. Ми ще не знаємо, які таланти, але чекаємо з нетерпінням, що він нам щось покаже. Да, да. А старший племінник Павлік також любить творити щось своїми руками, дарує нам, робить сюрпризи на свята, вирізблює з лобзиком різні предмети, а також любить готувати. І дивує нас десертами дуже смачними і стравами своїми. Розкажіть про себе, бо я знаю, що ви не лише от вишиваєте, так? Да, в мене багато захоплень. Я працюю на швидкій допомозі, ну, захоплююся туризмом. Люблю подорожувати. Ну, звісно, саме любиме моє діло – це вишивка. Воно почалося ще з дитинства. Бабусі дуже красиво вишивали. І я, коли дивилася на ці їхні роботи, вишиті рушники, постіль вишита, такі надзвичайні кольори, і мені також хотілося щось спробувати. І це мене надихнуло взяти в руки голку з ниткою. Бабусі давали самі перші, мабуть, самі цінні уроки. Да, уроки. Також перша вчителька на уроках трудового навчання показувала нам деякі види цієї, ну, вишивки. І гладдю, і стежком. Ми робили серветки і дарували своїм рідним на свята. Дуже приємно, коли я приїжджаю, іноді мені тьотя показує ті серветки, які я подарувала їй ще 20 років назад чи більше. Приємно, коли твої речі зберігають, да, такий час. А потім на деякий час це захоплення, я не займалася цим. А потім, коли я навчалася в університеті в Херсоні, я приїхала і побачила, що сестра моя вишиває. Руки просто потягнулися до цього. Говорю, дай мені вишити хоч один хрестик. І з цього часу моє вже більш професійне, я почала займатися цією творчістю. Що вас надихає на створення? Де ви берете ці узори різні, ці образи? Багато друзів знають, що я люблю вишивати, і мені дарують всілякі набори на свята, на день народження. Також я де буваю в різних країнах, я покупаю там, якби це пам'ятка про цю країну чи місце, де я була. Також ми обмінюємося з майстринями схемами вишивок. Деякі схеми я розробляю через спеціальні програми. У вас вишивки є і традиційні, і сучасні. Що вам більше до вподоби? Подобаються мені і ті, і ті. Не можу якось вибрати з цих. Зараз в моду входить традиційні вишивки, вишиванки. Все частіше використовують рушники, вишиті руками на весіллях. Ну,
Хочу наголосити, що використовують різноманітні узори, але вони не розуміють символіки. Да, символічну семантику. Раніше вишиванка і рушник, вони були оберегами. І ці узори вишивалися в певному порядку і мали своє значення. Зараз вони, люди не знають цього. Коли я приступаю до роботи, коли починаю вишивати традиційні якісь вироби, сорочки, чи я вивчаю узори і беру до уваги традиції, хотіла б розповісти про весільні рушники, що дуже багато правил їх вишивання. Саме краще починати вишивати в четвер. Вночі не можна вишивати весільні рушники. Також полотно повинно бути цільним, щоб було цільне життя. Не можна вишивати, робити мережки на весільних рушниках. Також цікаво, що рушники, які стелять під ноги, не можна використовувати і вишивати на них квіти, пари птиць, і кольця, і побажання на щастя та долю. Тобто ці рушники потрібно тільки в руках тримати, так? Да, для хліба? Так? Да, це для хліба підходить, або перев'язувати руки, а під ноги можна вишивати дубове листя, жолуді, виноград, ну і узори, орнамент, звичайно. Так що мені дуже подобається втілювати традиції в життя. А як от щодо картин, яка тематика більше подобається? Тематика, у мене різноманітна тематика. Картини я вишиваю по настрою. Я дивлюсь, від мене це надихає створити красу. В моїх роботах різноманітна. Є тварини, є портрети, натюрморти. Не можу вибрати якусь любиму тематику. Я пропоную нашим глядачам трошки відволіктися і подивитись на великий відеофрагмент картин робот нашої сьогоднішньої героїні. Ставили таке різнобарв'я техніки виконання. От розкажіть нашим глядачам, чим ви захоплюєтесь, якою технікою? Зараз я вишиваю хрестиком і бісером. Ну, звичайно, півхрестиком. Використовую мережку у своєму вишиванні. І вбрання, я так бачу, також самі вишивали. Да, так, це я вишивала сама бісером. Робота трудоємка була, але вона цього стоїть. Вона... А не важко так? Здається, що... Тяжка, вона біля кілограму важить сукня. Ну, зато краса яскрава. Потребує даже. Да. Дуже хочу навчитися традиційних швів і краще вивчити майстерність мережки. Тобто, окрім цієї техніки, є ще й традиційна, так? Да, да. Стовбові шви, там, тамбур. Також хочу продовжити майстерність своїх бабусь, які вишивали гладдю. Вони мені давали ці уроки, але я в даний час не вишиваю. Хочеться вернутися до цього. Так як ви
майстриня, мені дуже цікаво. Чи не хотіли б ви спробувати якісь інші види мистецтва, окрім вишивки? Мені дуже ще хотілося вишивки спробувати вишивку стрічками. Мені подобається цей об'єм, який створюється за допомогою їх. Але ще в мене є така ціль і мрія вивчити ораторське мистецтво. Мене дуже вражають люди, які можуть гарно говорити, коли їх слухаєш, просто перехоплює подих, вони зацікавлюють, надихають тебе. Слово має велике значення, да, і мені хочеться в повній мірі використовувати багатство нашої рідної мови. Вона у нас дуже гарна. І деякі слова, ну, просто як пісня. До речі, хотілося б ще запитати, скільки наразі у вашому доробку цих картин? Картин? Якщо відверто, я облік своїм картинам не веду. Мабуть, і не всі є вдома, так? Не всі. Я дуже багато я подарувала друзям. Я вважаю, що найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. Я коли вишиваю, я вложую туди частинку своєї душі. І знаю, що вона, що ці картини будуть радувати не один рік людей. Вони будуть дивитися, і з них буде йти тепло. Я так розумію, сьогодні ще не всі картини представлені. Ні, не всі. Я взяла частину, ну, показати, що я працюю в різних техніках і в різних видах. Яка картина зроблена остання, або яка, можливо, ваша улюблена картина? Улюблені в мене всі мої картини. Вони мені як діти. Бо коли я вишиваю, я вкладаю в них частинку своєї душі. А остання робота – це ось дівчина в шляпці. Мене вразило те, наскільки рама і дала… Сам образ, да, підкреслює. Угу. Коли я просто вишивала, вона була гарною. А коли вже доповнили рамою, вона взагалі почала виглядати зовсім по-іншому. Які кольори ви більше любите використовувати, особливо якщо ви звертаєте увагу на всю цю… Да, кольори велике значення мають в картині, і не тільки в картині, а в виробах вишитих. Я полюбляю яскраві кольори, але вони не завжди доречні, як видно по цій картині. Навіть є пастельні тона, але воно дуже передає значимість картини. Коли я вишиваю, я не завжди слідую рекомендаціям, які в схемах. Я підбираю кольори на свій смак. Але в традиційних вишивках кольори мають велике значення. Раніше в традиційних вишивках використовувалися 6 основних кольорів. Це був червоний, який означав сонце, радість і любов. Чорний – це плодородна земля. Як, звісно, земля – це наша годувальниця. Синій – це був найсильніший оберіг. Воно означало воду і небо. І тому воно якби очищення від хвороб. Ну, найсильніший оберіг був. Я так розумію, найскладніші роботи – це навіть не ті, які, скажімо так, традиційні, а вже більш новітні, правильно? Новітні, так. Да. Особливо вишивка портретів, адже ще велика робота потрібна, да, підготовча. Так, да, коли розробляєш схему, от кольорове значення має велику роль відіграє в цьому. Хочеться передати, щоб були плавний переход ліній. Ну, довго працюю над тим, і коли я роблю схеми сама, то буває, що навіть до місяця можу розробляти і підбирати, то подобається. Да. У мене навіть було таке, я вже вибрала всі кольори, виписала, замовила заказ, потім сіла, щось мені не сподобалося. Перетелефонувала, ну, люди все зрозуміли. Як то творча натура. Так, да, так. Да. То…
Так. Де ви демонструєте свої роботи? Де їх можна побачити? Де взагалі дивились на них? Все почалося з того, що робітники нашої бібліотеки запросили мене на виставку майстрів Братського району по вишивці. З цього почалося, я продемонструвала свої роботи, і вони мене часто запрошували на різні заходи. Самий перший мій конкурс був у 2012 році, це конкурс-фестиваль «Мій рідний край». Я посіла перше місце на ньому, але самий яскравий – це був восени 2016 року. Мене туди запросила Валентина Володимирівна. Це були родинні суперечки, де ми разом із моїм братом і племінником, і кумою Оленою приймали участь і посіли там перше місце. Емоції у нас зашкалювали, тому що… Масштабний конкурс. Да, масштабний конкурс, багато родин талановитих. І треба було представити не тільки свої роботи, а проявити акторську майстерність в деякій мірі. Так от звідки пішло, що ви хочете ще навчитися, да, так? Ораторському мистецтву. Познайомилися з родинами, отримали масу позитивних емоцій. Додому поїхали під величезним враженням. Я пропоную нашим глядачам переглянути ще один відеофрагмент, ще фото ваших робіт, а також фото саме з конкурсу «Родинні суперечки». Давайте подивимось. Родинні суперечки – це перше свято, на якому ви брали участь разом з сім'єю. Да. Чи були ще якісь такі самі конкурси? Восени ми плануємо брати участь в конкурсі «Сімейне коло». Я хочу представити свої роботи і роботи своєї сестрички. Тобто вже більш глобально готуєтесь? Так, да. Вже починаємо готуватися. Також в лютому 2018 року у мене буде перша персональна виставка в обласному краєзнавчому музеї. Як ви готуєтесь до цієї події? Чи подія одна з найважливіших, да, мабуть? Зараз готуюся наряду із яскравими картинами. У мене появились роботи в стилі монохром. Мені дуже вражає, як можна за допомогою простих чітких ліній передати весь об'єм і придати форму картині. Ну і, звісно, ще готую нові картини, вишивки бісером і хрестиком. Буде чим дивувати. Як вас підтримує ваша родина, особливо до цієї виставки? Адже, мабуть, ще є якісь роботи, які хотілося б зробити. Да. Чи вже стільки наробили? Що... Ні, хочеться зробити, хочеться творити постійно щось нове. Захоплююся, коли бачиш роботи других людей, які вони яскраві, красиві, хочеться щось собі творити. Да, рідні мене дуже підтримують, хвилюються за мене, радіють моїм якимось новим досягненням. Коли ж ви встигаєте вишивати?
кожну вільну хвилинку, яка є, стараюсь сісти, вишити хоч щось, тому що якщо раз в неділю не вишу, от чогось не вистачає. Хочеться, от руки прям тянуться самі. Вишиш трошки, о, дивися, вже картина набуває вже більшого такого масштабу. І радієш, настрій підіймається. А чим будете дивувати глядачів на персональній виставці? Ну, у мене будуть нові роботи з монохрому і декілька нових картин і в новому бісером. Там нова техніка вишивки із використанням стразів. Ви ж мені ще поза камерою розповідали, що вам подобається творчість Івана Франка. Я вичитала, що першим, хто поєднав сучасний стиль і традиції, це був якраз Іван Франко. Він перший одів поверх вишиванки піджак і започаткував таку, як зараз модна тенденція така. Як ви вважаєте, наскільки зараз розвивається от народна творчість і наскільки вона зараз взагалі переходить в сучасність? Я дивуюсь, я вишиваю вже давно. Раніше, коли я тільки почала, ну, було дуже важко знайти тканину, підібрати нитки, схеми. Зараз дійсно більше можливостей. Зараз більше можливостей, і людей цікавить це, і захоплюються вишивкою, і модні вишиванки зараз люди хочуть собі. Чи зверталися до вас, можливо, за допомогою хтось? Я допомагаю всім, нікому не відмовляю, хто мене просить, я навчаю, показую. Ну, да, бува звертаються просто, щоб я щось вишила на одежині. Ну, вони вибирають собі візерунок, допомагаю. А що зазвичай запитують? Мабуть, якісь ті ж саме, що вибрати, який орнамент? Орнамент, як почати, як вишивати рушники. На рушниках не повинно бути ні вузликів. Як правильно почати, як закінчити. Про матеріал, мабуть, також. Чи є матеріал стандартний для вишивання? Да, так, є і рушникове полотно, є різні розміри канви, різні нитки. Ваші рідні, можливо, підключалися до вас і допомагають, чи немає такого, чи от вишивка? Вишивка – це моє, да. Ну, бабусі, звичайно, а так от в сім'ї одна я займаюсь вишивкою. А от спортом? Спортом я також займаюсь. Підключала свого племінника Павліка. Деякий час ходив за мною на тренування, займався. Зараз щось відійшов від цього. Ну, я думаю, його буду надихати, щоб також своїм займався. Прикладом, так. Так. Можливо, навіть візьме, буде вишивати також. Ну, можливо. А що, якщо тітка може, то він? Ну, а ще, якщо прийде персональна виставка, мабуть, взагалі стимул буде? Він, коли ми були на родинних суперечках, він захопився, йому теж сподобалось. Ну, ще, треба посидючість. Мені говорять, що для того, щоб вишивати, потрібно терпіння. Я говорю, ні, терпіння не до чого. Це потрібно любити. Тому що, якщо не любиш цю справу, ніяке терпіння не допоможе. Ви молодшого племінника беріть на конкурси, тоді він, мабуть, також чимось захопиться. Буде захоплюватися. Так, на конкурсах багато різних видів мистецтва. Можливо, не вишивка, але якась різьба по дереву. Ще маленький, 3 роки, ну, потрібно вже починати його до красоти підсоєдіняти. Що б ви порадили тим, хто хоче розпочати займатися якоюсь творчістю? От, з чого розпочинати, особливо, якщо це вишивка? З чого почати? Потрібно любити кропітку, мілку роботу і бути посидливим, як це? Посидючим. Посидючим, да, посидючим. Ну і захопитися цим. Я думаю, що воно принесе задоволення. І, особливо, коли людина робота вже готова, відразу відчує, що це її. Потрібно починати з маленьких робіт, тому що коли починають важкі такі роботи, вони втомлюються, їм важко, і їхній інтерес згасає поступово. А з маленькі роботи
Вони надихають потім на щось більше. Коли вийшов маленьку, вже дивися, любуєшся, поставив рамку, все чудово, можна починати вже більш складнішу. Ну так, вже бачиш завершену роботу, а так, якщо береш якусь масштабну і поки розпочнеш. Чекаєш, коли вже закінчиш. А так маленьку зробив, вже ти бачиш свою роботу. Красиво. Тим паче, я так думаю, коли зробиш маленьку, вже будеш бачити, скільки часу взагалі потрібно для цієї роботи. Уже можна якийсь свій графік розпланувати. Так, починаєш велику роботу, а потім якась робота, ще щось, все завлікає. Воно забирає часу. А також хотіла побажати, що за вишивку потрібно сідати з позитивним настроєм. Тому що через голку з ниткою передається настрій людини, і потім ця картина передає цю енергетику. Так що, коли я сідаю, я тільки з позитивними думками, спокоєм в душі, з радістю, і получаю неймовірне задоволення від своєї роботи. Дякую, що ви сьогодні нам також подарували приємний настрій і приємну енергетику, поділилися з нашими глядачами. Всі мали змогу помилуватися вашими роботами. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні в нас в гостях була Любов Садовська, майстриня з Братського району. Дякую, що також були з нами. Зустрінемось рівно за тиждень.